Детальніше про ситуацію, що склалася, ми поговоримо із гостем студії. Це Павло Карась, депутат Черкаської міської ради. Доброго вечора. Добрий вечір. Ви зробили заяву про потребу введення надзвичайного стану. Прокоментуйте її, будь ласка. Справа в тому, що є реальна загроза виникнення надзвичайної ситуації, як мінімум техногенного стану в місті Черкаси. Справа в тому, що коли 5 місяців люди не отримують заробітної плати, які повинні обслуговувати електричні мережі, в будь-яку хвилину місто може втратити електропостачання. Потрібно забезпечити роботу лікарень, потрібно забезпечити роботу водоканала, забезпечити роботу каналізаційних систем, шкідливих виробництв і так далі. Тому терміново потрібно вводити в місті надзвичайний стан до вирішення даної ситуації. Якщо держава виділить кошти, які юридичні ризики, що гроші не спрямують на зарплати і вони не дійдуть до людей? Такі ризики на сьогодні існують взагалі? Взагалі-то проблема не в тому, що держава повинна виділити кошти. Кошти наявні, вони є. Черкасиобленерго – це прибуткове підприємство. Проблема в тому, що це підприємство хочуть вкрасти. Два олігарха щепилися в смертельній бійці за це підприємство, і вони готові знищити це підприємство, місто Черкаси, Черкаську область, пів України, лише щоб украсти. От потрібно припинити. Чітко. Влада повинна зробити свій вибір. Влада повинна показати, що вона в країні є, і вона повинна зупинити цей процес. І тоді все буде вирішено. Фактично, гроші не потрібні, вони є. Потрібно просто дати людям можливість отримати зароблене. Тоді ще таке питання. Яким ви бачите вирішення цього конфлікту? Три найпростіші кроки. Перший крок – це призначити нарешті керівника Черкасиобленерго. Щоб в реєстрі було не прізвище аферістки і воровки, а щоб було прізвище людини, яку держава призначить тимчасово виконувати обов'язки директора. Друге питання – вирішити питання зміни алгоритму, щоб Черкасиобленерго могло платити заробітну плату. Це зроблено штучно. Національне агентство з питань, яке регулює комунальні тарифи, прийняло рішення про те, що Черкасиобленерго не повинно платити зарплату працівникам. Це рішення потрібно негайно відмінити. І всі слова про те, що в цьому винен там хтось, винен як винне якесь прізвище в реєстрі, чи винне якісь обставини, чи екологічна бронь, це все не має ніякого відношення до реалій і до правди. Просто національним агентством повинна керувати людина з досвідом і елементарними знаннями. А коли пан Вовк, який очолює відповідну національну інституцію, яка пов'язана, яка повинна регулювати ринок електроенергетики, перед цим єдине його місце роботи, цьому хлопцю немає 30 років, єдине місце його роботи, перед цим він цукерками торгував. І зараз, вибачте, те, що він робить, як він нищить фактично енергетичну систему країни і ставить під загрозу існування нашого міста і нашої області. Я не можу з цим погодитися жодним чином. А потім назло олігархам потрібно це Черкасиобленерго прозоро продати. За участю міжнародних компаній, за участю енергетичних гігантів Німеччини, Франції, Сполучених Штатів. Щоб це підприємство не досталося ні одному, ні другому українському олігарху. Гаразд, ми вас почули, вашу позицію зрозуміли. Дякую. Дякую вам за розмову. А глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Павло Карась, депутат Черкаської міської ради.